Як стримати ковід у Коломийській Раді? Думали, як зупинити ріст захворюваності на коронавірус. Останні тижні кількість пацієнтів у стаціонарі збільшувалася. Люди подекуди ігнорують масковий режим та не дотримуються соціальної дистанції. Що ж вирішили? Дивіться далі. Ситуація з коронавірусом у Коломиї сьогодні наближена до надзвичайної. Кількість хворих різко зросла. Медики пов'язують це з різдвяними святами та деякими масовими заходами. У владі теж щодня моніторять ситуацію, і зараз вона викликала резонанс. Коли в період різдвяних і новорічних свят у людей зменшилась настороженість з приводу особистої безпеки, з приводу суспільної безпеки, люди святкували яскраво, публічно, в великих скупченнях людей ці свята. Зараз пройшло 2 тижні, і ми маємо різкий ріст захворюваності. Це Івано-Франківська область показує другий по величині ріст захворюваності в Україні після Києва. Це, звичайно, серйозний виклик, тому що медична система може не справитись з наданням допомоги одночасно всім, хто цього потребує. І на сьогоднішній день ми маємо завантаженість наших стаціонарних відділень більше 80%. Це критична історія, тому що це зобов'язує нас продумувати механізми додаткового розгортання потужностей, додаткового забезпечення киснем, додаткового забезпечення лікарень розхідними матеріалами. Знову ж таки, це дає значне навантаження на персонал лікарень, і ми маємо зробити все, щоб кожен містянин не залишився, кожен житель нашої громади не залишився без допомоги. А це спільна справа. Багато хворих лікується вдома під наглядом сімейних лікарів. Останні дні кількість таких людей теж значно зросла, розповідає керівниця Центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Буртик. За вихідні це було 56 позитивних результатів, тобто тенденція є. Вчора був рекорд, ми взяли 100 мазків. Це такого ще не було, і це частину з них ми просто вчора перенесли на сьогодні, бо не могли взяти. Потреба була і в більшій кількості. Тому ми очікуємо, що ріст буде і далі. Очікуємо, і що ще тенденція, яка з кількості, загальної кількості взятих мазків, все більша частина іде позитивних. Тобто беруть у тих, у кого треба, і виходить в. Серед всіх гострих респіраторних інфекцій частка ковіду досить велика. Хоча ніхто не відміняв інші інфекції, але ковіду дуже багато. Лікарі наші працюють зараз в досить напруженому режимі, прийоми переповнені. У нас, ми вчора збирали нараду завідувачів, думали про те, щоб пункти збору мазків, забору біоматеріалу робити в кожній амбулаторії, тому що один пункт – це вже замало. На нараді у ратуші після такої статистики та обговорення ситуації вирішили відмінити усі масові заходи, зокрема й фестивалі розколяди, чітко контролювати кількість людей, які приходять до ЦНАПу за талонами для пільгового проїзду, стежити за роботою закладів, зокрема розважальних. Прості правила захворів, сиди вдома, вони в цій історії найбільше працюють. Тому я хочу закликати керівників підприємств любої форми власності, приватних, неприватних, комунальних, державних, які є, навчальних закладів. Відповідально ставтесь до персоналу, який приходить у вас щодня на роботу. Якщо людина захворіла сама, або в неї вдома є хворий, або підозрілий на будь-яку респіраторну вірусну чи коронавірусну інфекцію, ця людина має сидіти вдома. Тільки таким чином, якщо ми відповідально будемо до цього ставитись, ми зменшимо поширення будь-якої інфекції, тому що ми знаходимося і в період пандемії коронавірусної інфекції, і в період сезонних загострень інших респіраторних вірусних інфекцій, що також непросто. Тому якщо відповідально ми будемо разом як громада ставитись до цього з усіх сторін, з позиції кожної людини, я думаю, що ми цю історію подолаємо. Карантин в Україні триватиме до 28 лютого. Його, ймовірно, продовжать і далі. Через тиме кількість хворих залежить від кожного з нас, наголошують і медики, і влада. Мити руки, носити маски, тримати дистанцію, уникати скупчення людей. До цих правил варто дослухатися і робити ці прості речі, які можуть врятувати життя.